І дякую всім, тому що ви створюєте це. І ось у мене залишились карти. Хочу, щоб кожен собі взяв подаруночок собі на згадку. А в чому моя сила, в чому мій ресурс? Підказка від Всесвіту з моїми малюнками. Це ресурсна колода. Тому кожному вона щось своє підсвітить. Тому хто бажає, може підійти і взяти. Дякуємо. А дайте ви мені, будь ласка. Я вам дотягнула. Беріть. Провідчуваєте зараз. Ух ти, крутя. Так. Розбирали, забрали карти, всім хватить, надіюсь, всім хватить. Хватить всім. Та-да-да-да-да. Мені не зайшло. І тебе здіння, молодець, крутяк. Останню взяв, молодець ти. Очі до вже трошки. А ну покажіть, гарненький то. А з тої сторони, з тої сторони, малюнок. О, одеський малюнок. Ух ти, який чудовий. Що означає? Повернутись додому, будучи на землі. І це ім'я назві твоє? Назві ім'я своє. Захар. Захар виграв, взяв таку карту, ось прекрасну карту. Крутяк, благословення большое. Чорт візьми, як попав. Круто, це як вона чувствується, що у мене? А у мене ось що здорово. Отлично, ось і, кстати, Марія Дутенюк. Контактная информация, друзья. Что у меня получилось так, применяем променем світла, ты пронизуешь землю, открываючи новый світ. Дуже чоловік, ось здесь. Машка. А що написано? Променем світла, ти пронизуєш землю, відкриваючи новий світ. Якраз теж моя тема. Крутяк. Так, це найважливіше. Так воно завжди працює. Коли на що ти налаштований, то ти не ходиш. Марія Дитинюк. Арт-терапія через проявлення, внешнє проявлення, вираження внутрішнього состояння. Та-да-да-да. Анахата фест, гайс. Всі розбирають свої карти, які попались. А ти не взяв? Не взяв? Не встиг? Та-да-да.